спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт, наші легендознавці! Привіт! У нас багато легенд про наземних зміїв, але чи хтось чув про морських? Я знаю лише одного – Нессі, але він живе в Шотландії. Цікаво, чи щось подібне є в легендарному світі України? От ти й наврочив. Маємо море, тільки змія не видно. Скоро побачимо, бо ми в історії про кримське морське чудовисько. Ой-ой-ой, тоді прошу не грати мною у водний волейбол. Щось пливе, чи мені здалося? О ні, чудовисько схопило Шеву. Стоп, змію, стоп! Стоп, я не яйце, не треба мене висиджувати. Заберіть мене звідси. Одна з кримських легенд розповідає про велетенського змія, який жив у морі, а гніздо робив на березі. Салам алейкум, я хан Акмалізії. Ми спецзаїм по знищенню зміїв. Чудово, а то ця потвора всіх овець пожерла. І люди зникати почали. Я заплачу любі гроші, якщо позбавите нас від змія. За це звільниш усіх українських невільників. Усіх звільню. Гніздо змія в Юланчуку, тобто в Очеретах. Одна з таких потвор звела собі гніздо біля села Отузи, теперішньої Щебетівки. І місцевий хан викликав підмогу з самої Запоріжської Січі. Іду за ними, може знайду хоч кусочок Шеви. Мій родич, морський змій, сам розправиться з Шевою, а я займуся Ніком. А ти попався, Ніку, готуйся до смерті. А може дискусію проведемо, аргументи виставимо? Будеш вести монолог у моєму животі. Змія, здолали, давайте гніздо перевіримо. О, а це що за яйце з ротом і очима? Я не яйце, я м'яч футбольний. Ти диви, яйце говорить. А давай його за футболь. О, мені пробили в дев'ятку. Змія знищили, але змієнята розповзлись. Та вони ще маленькі. Давай, поки ми в Криму, засмагнемо трохи на пляжі. Але про кримського змія й досі пишуть в газетах. Є десятки свідків, що бачили його і в наш час. Кажуть, що то динозавр вижив з роду карбозаврів. Читав про це. Найчастіше бачать його біля Судака, Щебетівки і Феодосії. Кажуть, що він харчується дельфінами.